Це історична подія, можна сказати, тому що це перша операція, проведена з приводу вродженої вади серця у дитини в Закарпатті. От. Вона відбулася, ця подія, завдяки співробітництву лікарні міста Мукачево дитячої і Інституту серця. Рівень спеціалістів і наших, і місцевих такий, що такі операції ми будемо проводити. Це буде перша, але не остання. І це головний наслідок цієї операції – підняти рівень, надати впевненість місцевим спеціалістам продовжувати кардіохірургію. Оперував Богдан Богданович Серденко. Він завідуючий відділення кардіоторакального відділення лікарні Мукачівської. Він працював довгий час. Ми разом працювали в центрі дитячої кардіології, кардіохірургії. Потім він поїхав сюди і очолив відділення. В нього великий досвід таких операцій, і не тільки в Києві, але ще ми їздили в інші регіони, він там оперував. І дотепер оперує, ми їздимо разом. Тому моя роль була чисто консультативна. Це вроджена вада серця, це протока, вона невелика, 5 міліметрів була. Виявлена вже давно, але батьки не наважувалися оперуватися. Боялися їхати в Київ, боялися взагалі оперуватися. Коли ми поставили їм, запропонували прооперуватися тут, вони погодилися. От. Операція, ну, не можна сказати, що вона не складна або проста. Це операція, яка потребує професійних навичків, бо перев'язка цієї протоки, вона виглядає як дуже проста. Але там якийсь крок непевний, і вона рветься, і це кровотеча фатальна для дитини. Тому і таких небагато роблять на місцях, думають, що краще робити в центрах, в експертних центрах. Але в наявності професіоналів ця операція може виконуватись з нульовим майже ризиком. Такі операції робляться за показами у дітей недоношених. Майже всі недоношені діти мають цю відкриту артеріальну протоку, бо вона допомагає жити внутрішньоутробно дитині. Потім дитина народжується, починає дихати, і ця протока повинна закриватися самостійно. Але недоношені діти, а зараз вони виживають вже там з 24-го тижня вагітності, якщо передчасно народжуються, вони всі мають такі протоки. Деякі закриваються, деякі закривають хірурги. От і все. Бо ця протока, вона не дає жити таким дітям, і вони помирають. І найменші наші пацієнти, я оперував коли 700 грамів. Пізно, коли вже розвивається ускладнення цієї протоки. Якщо вона велика, вона збільшує кровотік в легенях, і ці легені псуються, скажімо так, виникає склероз судини, тоді вже оперувати пізно. Це така підступна вада, якщо вчасно не виявити, потім вже це так звана легенева гіпертензія, вона неоперабельна.